присоединяйтесь до акції. Через тиждень ваших машин, вот, чтобы вы не будете ездить на литовских номерах, на польских, как вы не понимаете. Вы не стойте на таможні, телевизор включить в интернете, подивіться, які законопроекти приймаються. А машини ні, там ззаді, щоб фури не заїжджали. Все, давайте за нами. Сьогодні приїхали блокувати Ягодинську митницю. Наші вимоги. Перше, це відміна Євро 5. Я цього не розумію, адже в нас в Україні дуже багато є москвичів, жигулів, які не відповідають там вимогам Євро 2. Вони забруднюють навколишнє середовище. Безпеки на дорозі взагалі ніякої немає. Я не розумію, чому не відмінити Євро 5 і щоб люди, ці москвичі, жигулі поздавали на металолом, а загнали собі там треті гольфи, ну більш-менш якісь нормальні машини. Знизити розмитнення до європейських норм, тобто щоб не розмитнення не було таке велике, а ну, коштувало менше. Це два. І третя вимога – це урівняння по митному кодексу резидент-нерезидент. А при чем тут мы? То есть, как людям треба, то что сделаете? Тобто ви не осуджуєте? Ні, ні. Будете чекати? Ну, що, де подінеться? Для порівняння, вам там BMW тройка коштує $1000 в Польщі, а в нас вона коштує 6. Ми не розуміємо, кому ми і за що ми платимо. Адже стану доріг нас немає там толкового. І, ну, у нас є ряд питань. Наша акція є безстроковою. От, ми не знаємо, скільки ми тут будемо, все залежить від людей.